13 число місяця травня 2023 року. Я дуже довго намагався модернізувати цю фігню. Грібенку. Я і обточував її. І кидав в олію на декілька годин, на декілька днів. Потім покривав лаком, потім знімав цей лак, його прикручував знову. Але якось щось воно взагалі не те. Ще в мене є така. Це Folkmaster, дуже дешева, дуже хрінова, але вона, я так зрозумів, типа репліка Марінки, Марінбенда. Тобто вона така ж сама по габаритам, також така, типа, з закосом. Я її переточив, це в до мажорі була, я її переточив в мінор, тобто... друга, п'ята, восьма, понизив на півтона. Мені дуже подобається. Ау! Коротше, дуже подобається такий мінор. До мене вже приїхала у Львів гармошка Марс Коншенгівський. В сі бемоль. В сі бемоль мінорі.
От я якраз 16-го числа буду там і зможу її забрати, і зможу на ній пограти. В принципі, я її замовляв, щоб грати клейзмер. Вона дуже для нього підходить. А так зазвичай граю на цій. На третій овербенд заткнувся. Такі справи. Да.